Півжиття без обличчя. У такому персональному пеклі опинилася 27-річна Валентина Вискребенцева. Дівчина кілька місяців як перебралася до Черкас із Донеччини і бореться із важким захворюванням – запаленням кісткової тканини. Через нього дівчині видалили нижню частину обличчя. Утім, недуг прогресує. Валентина потребує термінової медичної допомоги. Та коштів на неї немає. Давай швидше додому. Чимдуж і додому, навіть елементарна прогулянка вулицею перетворюється для Валентини на справжнє випробування. У безпеці дівчина почувається лише вдома. І так останні 4 роки. Саме стільки Валентина бореться з остеомієлітом. Це важке запалення кісткової тканини. Через нього дівчина втратила частину обличчя. Почалось як флюс на зубі. Почала опухати щіка і потім все більше і більше. Нижню челюсть не удалили. І тепер вияснилось, що остеомієліт перейшов на скулову кость і вже дійшов до візка. Через війну на Сході дівчина вимушена була мігрувати з міста до міста, аж поки не потрапила до Черкас. Тут недуг Валентини почав раптово прогресувати. Запалення поширилося на вилиці і у будь-який момент може прорвати. А це, каже дівчина, фактично смертельний вирок. Мені спати на спині тяжко. Я задихаюсь, в воді купатися, ну, плавати тяжко, я задихаюсь. Люди звертають увагу, діти пальцем тикають постійно, мама, мама, посмотри, тяжко. Нині Валентина разом із хлопцем Віктором намагаються самотужки зібрати кошти на лікування. Втім, заробітку чоловіка ледь вистачає на проживання. До Черкас молода пара перебралася практично без нічого, мають лише спільну ціль. Сделать операцию, там, даже поставить протез, это все будет хорошо с внешностью, пойдет учиться, там, ну, она может очень много добиться, у нее большой потенциал, она очень добрая. Мечтаем о семье, о детях, о семье. Лікування Валентини проводитимуть у декілька етапів. Почати його вже сьогодні готові столичні медики. Втім, сума порятунку непідйомна для недужої. Це близько 50 тисяч гривень. Валентина просить усіх небайдужих допомогти їй у цій нелегкій боротьбі. І разом з коханим озвучує свою найбільшу мрію. Я мечтаю зробити операцію, щоб у мене було нормальне лице. І хочу вийти заміж, одягти красиве плаття. Олена Берестенко, Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов. Віка новини.